Так, ми за територією друга країна в Європі за площею. Але це друга за площею Пігмейська країна. Десять відсотків території вже зараз під Росією. І за 14 тисяч загиблих українців не кожен хоче гристи горло. Далеко не кожен. Проблема не в території з населенням. От яким є населення України в 2020-му. І в 20-х роках. Оце питання, яке завжди мене цікавило, я про це буду не раз говорити. Кілька тисяч пасіонарів на 40 мільйонів населення, якщо порахувати, це тримається на десятку тисяч активних, дуже активних людей, які у всіх сферах рухають ці сфери. І все. Людей війни ну, сотня тисяч набереться, на 40 мільйонів. І питання решта. Хто ці решта? Як назвати цих людей, які просто хочуть перебути свій час? Просто хочуть перебути свої 20-ті роки, не розуміючи, в який час вони живуть. Це болото, чи це оці залебобіки, чи це просто ліниві такі безідентичності люди? Це велика інтрига власне 20-го року, як вони себе проявлять? Така колоніальна залежність від Російської Федерації від Росії від РАШІ від москальні. Вона якраз дуже гарно проглядається на початку січня. Ти включаєш всі телевізори, і ти розумієш, що ти живеш у додатку Росії. Я вже дожив до того часу, коли у 2020 році мене з новим року. Ну та не мене, я ж не дивився того, хіба був дурний. Вітала розумієте, Регіна Дубовіцька я в прайм Тайм. Вони зрозуміли за кордоном, що невійськові методи набагато ефективніші. Їм не треба захоплювати цю країну. Якщо болото зелебобіків у кількості кілька мільйонів просто є ніяким. населення України є ніяким. А от уявіть собі, якби нас було 40 мільйонів гордих з хребтом, які перегризуть горло людей. Уявіть собі, що б це було в центрі Європи, якби це був в центрі Європи один з найбільших, найсильніших, гордих народів. А так, якщо назбирати оцих притомних, в нас вийде при території великій, нас вийде, ну, може, там максимум як на Литву, максимум як на Естонію. У нас така маленька якась Чехія всередині України по кількості притомних, пасіонарних, активних українських людей. А решта оцей от степ, оцей, оцей от приросійська зона. Питання до, не до 40 мільйонів, тому що їх неможливо всіх порахувати на предмет притомності. Але 20-й рік це буде велика перекличка якраз на цей предмет, на предмет притомності, на предмет заохочення входити в український світ, а не в русський. Скільки там нас є? Давайте ми відгукнемося. А всі, що решта, то ну, що одними, в принципі, говорити.